Про головні події. Ексклюзивно, резонансно, чесно та безкомпромісно в авторській програмі «Відверто» зі Світланою Поляк. Мої вітання слухачам радіо «Буковинська хвиля» та глядачам телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Світлана Поляк, а гостем ефіру є лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Пане Валентине, вітаю вас. Добрий вечір. Знаєте, одразу хочу запитати, як ви доїхали до Чернівців? Знаю, що з робочим візитом були вже в кількох районів Чернівецької області. Чому запитую? Тому що, зважаючи на те, що автошляхи в Чернівецькій області є чи не найгіршими взагалі в Україні. І це хоча те, що гроші в бюджеті завдяки митному експерименту є. Ну, я вам скажу, що найгірші дороги в кожній області України. І Донецька область нічим не краще від Харківської, Запорізької і, на жаль, на Буковині я побачив те саме. Відсутність доріг, а значить відсутність життя. Тому і сьогодні справді мав дуже такі, знаєте, гарні, чудові зустрічі з українцями тут. І Лашківка, Кіцманський район, і Заставна, і Герца. Тобто по всій області їздили, але доріг справді немає. Але я знаю, що це означає, коли немає доріг. І, власне, з людьми, і тут ми це обговорювали. Немає дороги, це значить, немає можливості доїхати до лікарні вчасно. А діти хворіють. А похилого віку наші батьки хворіють, а вчасно треба доїхати. Немає дороги, це немає, значить, сполучення зі школою. Це значить, немає сполучення, не можуть довести продукти харчування до сільських магазинів. Тобто, мій висновок, і ви правильно ставите питання, що дороги мають бути. І розкрадати гроші, особливо бюджетні, ганебно за такого стану доріг і в Чернівецькій області, і в інших областях. До речі, ви сказали про розкрадання грошей. Так. Я хочу сказати, що, мабуть, я наперед зачеплю трошечки тему корупції, далі ми поговоримо про офшори. Ось, до речі, через корупцію в Україні і на Буковині, зокрема, Євросоюзу просто урвався терпець, і ЄС припинив фінансування добудови двох пунктів пропуску в Дяківцях і в Красноїльську. Це зважаючи на те, що Євросоюз давав гроші немалі, близько 29 мільйонів євро. Так. І, відповідно, з українського боку, знаєте, що зробили? Просто підвищили кошторис будівельних робіт. Ну, я не просто знаю. Я зустрічався 10 днів тому з канцлером Австрії, і це в Себастьяном Курцем. І така ганебна корупція українського уряду і президента нашого українського обурила в всіх європейських лідерів. Тому що, насправді, у них теж бюджет, за який вони звітуються, на відміну від нашого уряду, перед своїми громадянами. І в своїх бюджетах вони передбачали справді щиру допомогу на розвиток прикордонної цілої інфраструктури. І КПП, про яке ви згадали, і дороги, і зв'язок, і багато чого іншого. Термінали, склади. Все це, на моє переконання, не просто знищила українська корупція або українська влада корумпована, ще й знищила перспективи економічного, якщо хочете, навіть відродження цілого регіону. От ми були в Герце, і саме про це там і говорили. У молодих людей що? Не з'явилась робота, як і не було. І де наші дівчата і хлопці працюють? В Румунії. За кордоном, так. Так. Не з'явилося КПП, не з'явилося можливості на те, щоб встановити там ліцензійні і інші склади. Для чого? Для товарів. Як в один бік, так і в інший. Тобто з Європейського Союзу і в Європейський Союз. Втратили на заробіток на транзиті. Хто втратив? Україна втратила. Тому я не просто вважаю, що корупція вбиває. Корупція, як гирі на ногах, тягне нас всіх в болото, знаєте, такого зовсім не європейське, а в болото занепаду і безвиході. І ніщо інше так не є таким показовим прикладом того, що вкрали в українців і сьогодення, і майбутнє, ніж стан доріг, ніж стан медицини і ніж стан освіти. Це правда. От ви зачепили дещо, ну, частково ми про реформи ще поговоримо. Єдине, що соромно, мабуть, за те, що от з Румунією, так, на Буковині, тільки один пункт пропуску залишився і за ці роки не побудували. Знаєте, практично Світлано, нічого. Знаєте, це не просто соромно, це і неправильно з економічної точки зору. Ну, ми ж з вами нормальні європейські люди. Так. Всі буковинці так само. Ми бачимо, де майбутнє нашої країни, наших дітей. В Європейському Союзі. Де треба розбудовувати не вікна, а коридори, дороги, проходи. І взагалі поступово знімати кордон. Саме на Заході.
так. А з точністю до навпаки, коли залишається тільки одне віконечко, хвіртка, це ніяк не сприяє розвитку економіки України і нашим контактам. Ми зараз поговоримо дещо про це детальніше. Я хотіла почути трошечки з іншого боку, бо люди вас пам'ятають, ну, взагалі, українці, як очільника Служби безпеки України. Правда, колишнього ви очолювали це відомство двічі. Так. До того ж, що найцікавіше, це те, що ви посіли друге місце в рейтингу кандидатів у президенти серед тих політиків, які раніше не очолювали владу. Ну, тобто це згідно з соцопитуваннями впливових агентств, ну, таких як німецьке, ну, пов'язане з Україною Gesellschaft für Konsumforschung, і також це із рейтингом славетної України. А мені цікаво почути вашу думку. Як ви самі вважаєте, ви гідні президентського крісла? Я вважаю, Світлана, і переконаний, що довіра людей – це головний рейтинг для будь-якого політика. Це перше. І друге, я насправді не змінився. Із часів, коли я вперше змінив СБУ, Службу безпеки України, відкрив і розсекретив всі архіви, передав катівні, тюрми цілі людям назад, місцевим громадам. І багато чого іншого ми тоді зробили з молодою патріотичною командою. Вважаю, можна і треба зробити з молодою і патріотичною командою, з українцями, для цілої держави, для цілої України. Тому я і пішов в політику. Тому для мене розуміння найважливіших пріоритетів зараз – це два пріоритети. Перше – подолати корупцію, відділити владу від бізнесу, почавши з себе. І тут Наливайченко так претендує на те, щоб з молодими українцями це зробити. І друге – відновити і ще раз відновити економічне зростання в державі, але для всіх. Економічні можливості для всіх. Підвищення пенсії для всіх пенсіонерів. Я категорично вважаю і не сприймаю, коли несправедливо збагачується тільки купка людей, наближених до президента. Так, тільки то, якщо купка одному власних зась, і вовшорів. Значить, і іншим зась, правда? Ну, риба знала з голови, тому там і треба навести порядок. Почати з себе. Ось в цьому я переконаний. Ось на таких принципах, так, ми в українській політиці, як рух справедливість, який ми зараз по всій державі розбудовуємо як об'єднання, синергія більше 200 громадських організацій, волонтерських, журналістських, ветеранів АТО, людей мистецтва, людей праці. Насправді, нас мільйони, але створити нарешті ліфти, соціальні ліфти для молодих українців у владі, ось це Наливайченко. І заради цього я і займаюся і політикою, і громадсько-політичним рухом. Ну і не тільки по Україні, тому що в Сполучених Штатах Америки вас, до речі, сприймають як політика, який зможе гідно захищати інтереси і України, і представляти їх вже в недалекому майбутньому. Тому що зовсім нещодавно ви зустрічалися з американськими сенаторами, так, і конгресменами. Про що говорили? Я підкреслював, що я не змінився. І так само з американськими партнерами. Дійсно, десятки років я знаю людей, які зараз керують і сенатами, і конгресом. Але знають і вони мене через те, що я все життя пропонував, відстоював інтереси України і українців. Коли треба була допомога в розбудові української дипломатичної служби, так, там, де я працював, з американськими партнерами це робили. Коли була треба підтримка, щоб створити справжній натівський полігон для навчання в 2009 році, з американським урядом ми зробили. Ні копійки ніхто не вкрав, до речі. Він до цього часу існує в сучасний полігон, сучасний центр під Києвом. І цим пишаюся я, наші міжнародні партнери. Але моя остання поїздка і робота зараз в Вашингтоні і в Сенаті, і в Конгресі з ключовими людьми там стосувалася першого. Це все ж таки серйозна оборонна допомога Збройним силам України. Це і зброя, і навчання, і знаряддя. І друге. Повна політична підтримка. Я справді з ними говорив, я з позиції вже майбутнього президента України, повна політична підтримка нашому членству в НАТО. Тому що я переконаний, Світлано, і хотів би нашим всім радіослухачам сказати, глядачам теж, люди і телеглядачам, так, нам нема чого сумніватися. Чим швидше ми станемо членом НАТО, тим швидше ми зможемо захистити кожного з вас, кожного українця, і захистити державу. Знаєте, в питаннях національних пріоритетів я є непохитним. І через це і мене поважають міжнародні партнери, і я таких партнерів поважаю, які справді і підтримували, і надалі підтримують територіальну цілісність нашої держави,
і все ж таки розвиток цивілізаційної країни без корупції і як майбутнього члена Європейського Союзу і НАТО. До речі, про підтримку вас як політика, як партнера. За вашої участі там відбувся ще один дуже важливий захід в Нью-Йорку. Я знаю, що вас запросив російський опозиціонер Гарі Каспаров. Ви були одним зі спікером на конференції «Путін-конференц». Про що там йшлося і чи почули вас? Ну, просто знімаю, як кажуть, капелюха. Ви справді володієте серйозною інформацією. Справді була така подія в Нью-Йорку, була конференція міжнародна про злочини Путіна. Це було за декілька днів до виборів в Росії. Була справжня російська опозиція, і Гарі Каспаров, і інші партнери, які справді визнають, по-перше, нашу територіальну цілісність, і Крим є частиною України. Тому ми з ними, як Рух справедливості, я працюю. Але й були партнери міжнародні з усього світу. Були впливові американські політики, були впливові неурядові організації. От я пам'ятаю навіть по телебаченню, яке тільки інтерв'ю брало від України, чомусь тільки я насмілився, до речі, приїхати, всі інші, навіть українська влада. Це правда, я переглядала, до речі. І слова не сказала про злочини Путіна. Ну, це на їхній совісті. Але я про фахове ставлення до цієї конференції. Були представники телебачення від Австралії, приїхали до Росії. Навіть російські опозиційні, хоча б трошки медіа були присутні. І я мав можливість, а головне нею скористався, виступив від імені України і чітко, от Світлана, я вам, кажуть, клянуся, чітко назвав і навів докази злочини Путіна проти наших громадян, проти нашої держави, проти збитого, згадайте, малазійського Боїнгу в українському небі в липні 2014 року. Але не просто були виступи, мене, знаєте, дуже вразило, наскільки серйозно ця конференція, її висновки, її рекомендації були сприйняті потім і в Конгресі США, і в європейських країнах. Єдина країна, яка... А от в медіапросторі України чомусь не висвітлено. Були трошки українські телеканали, треба віддати належне. Плюси були, 1+1, News One включався. Але цього мало. Треба цього ставитись до таких мало. Конференцій, як ставляться цивілізовані країни. Тобто, такі докази, такі виступи мають бути сприйняті владою, як, знаєте, керування до дії. Докази російської агресії, я давно наполягаю, давно мають бути представлені в міжнародному суді, в Гаазі. Докази збиття терористами російськими військовими в нашому небі малазійського Боїнгу давно мають бути засуджені в суді. Я, знаєте, можу для 100FM повідомити для всіх радіослухачів, щоб нас почули. Нас з вами, шановні радіослухачі, почули в Нідерландах. І найближчим часом парламент там створить спеціальний суд в Гаазі для покарання терористів російських за збитий малазійський Боїнг. Це наша з вами робота? Вважаю, це наша. Чи треба так робити? Переконаний, що треба. Але для нашої національної безпеки, для відновлення нашої територіальної цілісності, нам вкрай важливо мати міжнародну коаліцію, міжнародну підтримку. А така підтримка здобувається, коли ти працюєш фахово, коли ти маєш докази і коли ти не боїшся відстоювати власну країну. Ось чому в Нью-Йорку я був, ось чому вважаю таку конференцію і такі міжнародні заходи важливими. Для нас, для українців. До речі, ви сказали про ворога, так, але мені здається, що подолати зовнішнього ворога, треба подолати і внутрішнього, національного ворога. Згоден з вами. Тому що по внутрішній ворог – це корупція. Так, корупція. До речі, про корупцію. Зачіпаємо зараз тему офшорів, корупцію, тому що ви подали 19 офшорних компаній американським партнерам, знову ж таки, в Міністерство юстиції. Яка реакція американських партнерів на ось ці дії чинної влади? Корупція у владі, викрадання грошей з України, по суті, відмивання грошей в офшори, в офшорні компанії. Давайте пояснимо нашим радіослухачам, що таке офшорна компанія? Це незаконний гаманець, який відкритий на якомусь з островів, де не діє ніяке ні українське, ні міжнародне законодавство. І де, знаєте, так скердують, складають вкрадене у вас, у всіх громадян України, хто? Президент і його оточення. Його оточення, так. Я спочатку, як від Руху справедливість, подав жорсткі заяви і в Генеральну прокуратуру України, і в НАБУ українське. З доказами, з вимогою розслідуйте. Пішов, надав докази. І довго наполягав на тому, щоб хоча б тут почалось розслідування. Оскільки жодних дій не було вжито, американські партнерські агенти, ну давай ми підставимо плече. В будь-якому випадку, щоб не сталося так, як сталося з Януковичем. Щоб він втік і всі гроші зникли.
Офшори теж зникли. Він сам в Росії сховався. Цього разу ми не дамо так зробити тим, хто у владі зараз розкрадає. Тому і справді 19 офшорних компаній, які наближені до найвищого керівництва нинішнього українського, американські партнери взяли і почали серйозне розслідування. Але це тільки початок. Я стверджую, що далі будуть заарештовані рахунки вже у діючих можновладців. Ви бачите, шановні радіослухачі, що вже почала американська сторона скасовувати візи американські вже цим високопосадовцям. І це, повірте мені, перший дзвіночок. Але і це не головне. От якщо ви у мене запитаєте, заради чого ми це робимо і чому я так з цим борюся, та тому що я переконаний, що треба один раз покарати, жорстко покарати високопосадовця, і друге, повернути крадене ним тільки все і в Україну. І з цього справді почнеться зовсім інша держава. З цього почнеться зовсім інша справедлива Україна. Але повернути вкрадене, оце питання з питань. Але куди? Зразу і в бюджет. Знаєте, я б хотіла, щоб наших високопосадовців, ну і взагалі тих чиновників, які на державній службі займаються бізнесом, ведуть життя мільйонера, мільярдера, відправили в Китай, наприклад, або в інших 13 країн, смертна кара. Ну, тобто, я хочу сказати, що це нормально, це реально. Там, де саджають на 20 років. Тому що ви, світлана, молодих журналістів, українців, які хочуть жити, як і я, в іншій державі. А що зробила високопосадовці, про яких ми говоримо? Один з смотрящих нинішнього президента, поки ми з вами, з радіослухачами, спілкуємось, сьогодні проплатив мільйони. Де? В Італії. За що? За весілля. Ну, вибачте, це ніщо інше. Чому він на державній службі працює? Заступником секретаря РНБО. Ну, тому тобто я кажу, у нас що... секретарі РНБО платять за весілля мільйони в Італії. Яка це безпека країни? Якої країни безпеку вони забезпечують? Це ганебно і це обурює. І більше того, я стверджую, що це і робить нас такими слабкими. Тому ви праві абсолютно. І я згоден, і більше того, так і є, що корупція – це наш внутрішній агресор. До речі, ну от що в Україні, так якщо порівнювати, ну от ідуть гучні затримання, обшуки. Це все закінчується абсолютно нічим. Що пам'ятають українці? Українці тільки пам'ятають полювання на рибу. Так, на велику якусь так, рибу, і все. Це водночас, що створено дуже багато антикорупційних органів, але замість того, щоб вони діяли разом, вони між собою конфліктують. Ви боретеся з корупцією. Ну, от тому я і бачу все це, і тому громадсько-політичний рух «Справедливість» зовсім за інший підхід, як і всі українці. Ми вимагаємо, щоб влада не імітувала боротьбу з корупцією, це раз, а справді діяла і не давала розкрадати країну. Раз. Друге. Найголовніше – це притягнути до відповідальності високопосадовця, хоча б одного, а краще всіх, хто розкрадав або розкрадає країну. І третє – для справжньої неімітації боротьби з корупцією у владі потрібно створити антикорупційний суд. Незалежний. Але, шановні радіослухачі, в цьому суді мають бути українські громадяни, молоді українські юристи, через прозорий конкурс відібрані, і суд має бути справді незалежним. Незалежним ні від президента-олігарха, ні від парламенту корумпованого, ні від інших чиновників. Суд треба повернути взагалі в Україну розуміння, що таке правосуддя, що таке правочинство. Суд має бути незалежним від влади. Він має залежати від закону і від людей. Тому моє, до речі, політичне переконання від руху справедливість, що нам можна обов'язково змінити законодавство і передбачити на місцевому рівні, в районах і містах обрання суддів місцевою громадою. І друге, відкликання суддів місцевою громадою, якщо суддя корумпований, збудував через півроку палац, що так популярно, що на Буковині, що на Запоріжжі, що, вибачте, на Херсонщині. Так, вони навіть продовжують декларувати статки, не співмірні з доходами. Так. А чому так роблять? Тому що знають, що вони підпорядковуються тільки одному патрону в Києві. Тому можна красти, з патроном поділився і сиди далі, дури людей. Де правосуддя? Для людей жодного. Тому і треба зламати систему. Антикорупційний суд має з'явитися. І судді мають обиратися та звільнятися, особливо місцевими громадами. От зараз, до речі, йде, ми брали участь сьогодні, дійсно, в Чернівецькій області, в декількох районах, підтримуючи нові молоді команди до об'єднаних територіальних громад. Це в Заставні ви маєте на увазі? І в Заставні, і в Герця, і в інших. Угу. Але в об'єднані територіальні громади можна і треба надати право, в тому числі, обирати суддю і відкликати. В тому числі, обирати керівника поліції і відкликати керівника поліції. Чому тільки Київ? І заради чого тільки Київ? Вони, подивіться, що робиться в Заставні. Тиск влади. Знімають молоду команду Ярослава Цуркана. За що?
тільки так, за те, що вони за чесні 12, вибори. Тобто серед яких і ваша. А хто тиснуть і залякує? Знову не Янукович вже ж тепер залякує. Так. Вже ж не Донецький, вже Вінницький. Так, може, зупинимо. А хто має зупиняти? Незалежні правоохоронці місцеві. Де вони? Бідна жіночка вже відмовилася вдруге очолювати цю виборчу комісію. Виборчу комісію. Дітей залякують. Мене це не просто обурює. Я вважаю, що це ганебна практика, яка, знаєте, і головне, що немає правової реакції влади. Влада робить вигляд, що це відбувається на іншій планеті. Почекайте, це відбувається в заставній. І це тільки тому, що правоохоронці не підзвітні і не залежать від місцевої громади. Якщо був би місцевий шериф або керівник поліції, який обирається громадою, то він би вже заарештував всіх цих, хто погрожує, хто дискредитує вибори і хто перешкоджає вільному волевиявленню українців в заставні. Ну, взагалі, ми маємо розуміти, що це, я так розумію, ну, з одного боку, тобто це ще й політична розправа, якщо можна назвати, ну, тобто, над неугодними, якщо можна так назвати, незручними партіями. Це, ну, тобто, якщо їх хотіли владою, і це злочин проти вільного волевиявлення громадян. Світлано, давайте називати речі своїми іменами. Так, на 100 FM, так точно. До речі, ми трошечки вже перейшли до площини Буковини, до тих питань, які взагалі турбують так буковинців. Я єдине, що хотіла нагадати слухачам, глядачам, що торік в лютому Чернівецька область стала 17-ю, де запрацював політичний осередок вашої партії «Справедливість». Ну, загалом, тепер такі от питання, які хотілося б підняти. Окрім цих конфліктів, зриву виборчого процесу, є ще інші такі сущні для чернівців в області питання. От, наприклад, мені здається, знаєш, що є таке дострокове непорозуміння, якщо можна так назвати, між депутатським корпусом і чернівецьким міським головою Олексієм Каспруком. І про це вже знає вся Україна, ви теж, мабуть, на слуханні. Ні для кого не секрет, що керівник фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Максим Бурбак поставив на керівні посади лояльних до себе людей. Але звідси випливає ще й наступне. Питання, що вже не перший рік ніяк не може реалізувати нардепи з «Народного фронту», це про дострокове припинення повноважень Чернівецької міської ради. Цікаво почути вашу думку щодо цього. Я категорично відкидаю, коли сприймають українців як васалів, рабів, якийсь пан з Києва визначає, тисне, залякує, призначає. Все-все не належить ніяким ні Бурбакам, ні іншим депутатам. Це право виключно українців. Але захистити українців, захистити це право, ну от заради цього такі нові політичні сили і рухи, як ми, «Справедливість» і інші, зараз ведуть боротьбу. Я, наприклад, напряму підтримую таких людей, як Василь Продан і інші, які не бояться тут, на місцевому рівні, і в Києві піднімати, і давати відсіч. Ми будемо підставляти плече і самі вже стали в бій. Тому що, ну, ця ганьба має бути зупинена. Тому що, ну, не є українці рабами. Не належать вони жодному народному депутату в Верховній Раді в Києві. Більше того, ця Верховна Рада корумпована тотально, відірвана і живе неспівмірно. Подивіться на їх електронні декларації, так звані, мільйони під матрацами. Нічого немає. А вкрали у кого? У буковинців. Вкрали у кого? У львів'ян. Я вже повторюю, у харків'ян. Вони де беруть гроші? У них зарплата 6 тисяч гривень, нібито. Так. А за 2-4 роки, як тільки... Ну, все переписують, знаєте, на першого дня, як зайшов у Верховну Раду, став мільйонером. Так ось мільйони через те, що ганблять Україну, розкрадають державу і не несуть за це жодної відповідальності. Але це не означає, що ми, знаєте, як склали голови, будемо на це дивитися. Ні, це не так. Ми будемо а боротися, б змінимо цю владу і в жорстко покараємо всіх, хто і в тому числі зараз заважає і в Чернівцях жити людям. До речі, нещодавно виник ще один конфлікт між головою Чернівецької ОДА Олександром Прощуком, знову ж таки з його однопартійцями по Народному фронту, тим самим Бурбаком, і ще з керівником Чернівецької митниці Миколою Силогором. Звісно, знаєте, були оці взаємні звинувачення по кришуванні контрабандних потоків, потім одна зі сторін перейшла до рішучих дій, обшуків. А як ви розцінюєте цей конфлікт? А я розцінюю, що контрабанду не обшуком зупиняють, а не жорстким відділенням можновладців, депутатів і всіх інших, в тому числі правоохоронців, від кордону. А давайте далеко не будемо йти. От сьогодні наші радіослухачі. Залізничний вокзал в Чернівцях. Скільки зараз стоїть ешелонів кругляку на виїзд? От я їхав на ефір, можу вам сказати, 3. Зараз стоїть, от в ці секунди, кругляк на виїзд за кордон з України. Так він же заборонений на виїзд. А щоб його вивозити,
митники, правоохоронці, включно з депутатами, роблять вигляд, що це не кругляк. З двох боків деревину нібито обробили, але це ті самі три потяги, ті самі, той самий український ліс, не оброблений за копійки через офшори, вже вкрали з країни, вже на виїзд. Так от я, Світлано, бажаю, що контрабанду можна і треба зупинити раз і назавжди, почавши з Києва, заборонивши депутатам, міністрам і всім іншим вивозити і розкрадати країну. І ліс кругляк же його спочатку вирубало на Франківщині або на Буковині. Так. Його загрузили під контролем прокурорів корумпованих, які вже теж взяли за це собі храбарі, які доїхали до залізничного вокзалу в Чернівцях. Хто перевіз? Залізниця? Скільки вони взяли хабарів? І так далі, і так далі. Послухайте, це грабунок країни. І це можна і треба зупинити, тільки маючи жорстку політичну волю з Києва, змінивши таки всю цю владу, яка на цьому і жирує. Тому вони в Італії весілля замовляють. Для нього три состави вийшли з кругляком. Все, можна ще мільйон витратити в Італії, в Іспанії, будь-де. А українцям що це дало? Скажу, що бідність, знищені ліси і знищену землю. Так, в українців тому взагалі все на все. Треба говорити і боротися за те, щоб так не було в принципі. Так не можна і дозволяти робити. А я стверджую, що причина такого і такої корупції саме тому, що в Києві корумпована влада. До речі, ми зачепили ліс кругляк, вивезення до того, що Україна почала новий проект будівництва ГЕС на Дністрі. Як ви ставитеся до цього задуму уряду і Укргідроенерго? Тому що люди реально виходили на протести, вони вважають, ну, тобто, це всі вважають, тобто, що воно знищить екосистему. Як річки затоплять села? Дністер, так, так. Я згоден з вами. Ми з людьми так само спілкувалися. Я повністю підтримую людей тут на Буковині, що ці так звані малі ГЕС, або як по-різному їх називають, нічого і доброго для екології не дають, і для річки Дністер. І нічого доброго не дадуть для української енергетики. З точки до навпаки, у нас є величезні міжнародні можливості і інвестиції. Якби влада не була, знаєте, крадіями, то можна і треба давно завести міжнародні інвестиції для сонячних електростанцій на Херсонщині, на Миколаївщині, де можна і треба давно навести порядок на енергоринку українському, вже за існуючих гідро і не тільки гідроелектростанцій. Треба просто цей ринок, щоб був не корумпований, і обленерго не належали, наприклад, російським олігархам. До цього часу як мінімум 4 обленерго. Тому порядок – це, власне, навести відповідальність влади, а не псувати далі річки, діяти проти волі місцевих громад. Моя, як і люди тут, категорично проти того, щоб проти волі людей йти таким шляхом, який, по-перше, є непотрібним з точки зору захисту природи, а друге, непотрібним з точки зору економіки. Українська економіка і наш енергоринок є надзвичайно перспективним і, знаєте, таким об'ємним. Але на ньому треба навести порядок, повідсікати всіляких російських олігархів і інших олігархів від влади, які заробляють, постійно підвищуючи тарифи простим громадянам України. Я стверджую, не коштує стільки електроенергії. Я стверджую, тому що працював, наприклад, послом України в Мінську, з того боку кордону. Там втричі дешевша електроенергія. Звідки електроенергія? З України. Як це може бути? Це може бути тільки тому, що керівник комісії з регулювання тарифів в енергетиці, менеджер компанії «Рошен», яка належить Порошенку. У мене дуже проста, але жорстка відповідь. Тому і треба навести порядок, щоб ця комісія була, і керівники, і члени, незалежними, і не з корпорації «Рошен», як, до речі, ні з інших, з будь-яких інших корпорацій. Це мають бути люди незалежні і працювати на енергоринок України, а не на свої офшори. І тоді і ціна на електроенергію буде для українців набагато в рази менша. І енергоринок України не буде корумпований, відтак привабливий для інвестицій. А інвестиції в український енергоринок означають правильно зменшення ціни для українців на за електрику. До речі, оскільки наш час підбігає до кінця, але я б хотіла зачепити буквально, якщо можна, коротко, ще одне питання. Я знаю, що ви сьогодні працювали навіть на землі. Правда, я не знаю, де, в якому районі ви зараз розкажете. Так ось, ще про земельну реформу. Відомо, що з 2002 року в нас діє мораторій на продаж сільгосппризначення. Що хоче уряд?
зробити до 2020 року вільний ринок. Тобто цього вимагає валютний фонд. Як ви вважаєте, тобто, якщо що до чого призведе це зняття мораторію на землі сільгосппризначення? Чи вже не такий страшний той вовк, як його малюють? Я вважаю, що земля має бути захищена, і зараз не можна допускати, щоб розпродали українські землі, а по суті забрали в українців за копійки. Це раз. І це справді проєкт влади, проєкт президентський, банковий. Друге, не можна допускати ситуації, ми цього не допустимо, щоб землі опинилися знову-таки у 3-4 олігархів, і українці втратили те, що належить українцям, і за Конституцією, і за справедливістю. І третє. Я можу і стверджую про головне, що земельні паї, земельний кадастр, землі всі, включно з державними, водне плесо і лісовий фонд мають належати об'єднаним територіальним громадам. От я вважаю, справедливість і чесність має бути наведена, починаючи з цього. Прозорий кадастр, право на власть, на володіння та розпорядження землями, з водою, з лісами віддати місцевим громадам. Ми з вами згадували, кругляк тоді зупинимо, так. Люди зупинять, не дадуть красти. Воду перестануть красти і перепродавати її, надра від бурштину до іншого. Я вже не кажу про землі як такі. З цього треба почати. І тільки вирішуючи ці питання, потім переходити вже до і референдуму, і до вирішення питання, коли і як українцям, але не іноземцям, надамо остаточне право приватизувати. Перед вступом в Європейський Союз я згоден. З цим можна і треба тоді українцям іти з власною землею. Не йти, знаєте, жебраками і знову. Ми і так там працюють, наша молодь. Тому так в земельних питаннях жорстко і справедливо. А де що не працювали? Не працювали, це приємне питання, дякую. Я хотів би в прямому ефірі подякувати пані Ганні, пані Ользі, пані Жанні і всім таким фантастичним українкам, мудрим, з яким ми разом дійсно сьогодні підтримали проєкт «Насіння надії», посіяли це насіння в селі Лашківка Кіцманівського району. І я скажу, що я в цих пані закохався, і хай вони будуть нам здорові. Вони вже такі поважного віку, але надзвичайно мудрі. І від них я чув, от Світлана, справді, от, дійсно мудрість. Наймудріші слова сказала, здається, пані Ганна. От хай ці міністри або президент приїде, поживе один раз життям нашим, хоча б якщо тиждень протримається, тільки на наші пенсії, на наші зарплати. Знаєте, от замість цих телешоу, хто з чим вони там обмінюються, жінками, офшорами, машинами, так. От приїдьте в Лашківку і поживіть на 1600 гривень, поживіть як пані Ганна. Пане Валентине, я вважаю, що ми на прекрасній ноті завершили сьогоднішній наш ефір, завершуємо. Але я б хотіла, щоб ми поставили в нашій розмові не одну крапку, а краще три крапки. Дякую дуже, мені цікаво і з задоволенням. Знаєте, і ще хотіла б додати, що я чекаю, не дочекаю цієї пори, тих часів в країні, коли політик, пан Наливайченко, приходитиме до нас на ефіри і вже не розказуватиме, як слід боротися із несущними проблемами буковинців, українців загалом, а вже розповідатиме про серйозні позитивні зміни. Я дякую, що ви знайшли час і можливість до нас сьогодні прийти. Дякую вам. Я нагадаю, гостем сьогоднішнього нашого ефіру був лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. У студії працювала Світлана Поляк. Дякую, що були з нами. І на все добре. Почуємось. Відверто зі Світланою Поляк.